Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 477-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні. Під час атаки знищено 9 повітряних цілей, 3 крилаті ракети «Калібр» та 6 іранських ударних дронів «Шахет». Авіація Сил оборони за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 13 районів зосередження живої сили, 2 пункти управління, 3 зенітно-ракетних комплекси та 3 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували 580 російських окупантів. Також ворог втратив 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 вертоліт, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 крилатих ракети, 24 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.